звичайно, що Україна. Чому? Адже тут наші батьки, тут наші дідусі, бабусі, тут наші родичі, тут наші знайомі. В першу чергу війна змінила моє життя в тому, що змінилися плани, трішки відкоригувалися цілі, а також змінила у професійному зростанні. В тому плані, що Олександр Михайлович Сокуренко, який був відповідальним секретарем приймальної комісії, з перших днів знаходиться в Збройних силах України. І оскільки я був його заступником, мені випала нагода виконувати його обов'язки станом на сьогоднішній день. Звичайно, що мотивація – це від згуртованості, від того, що об'єднує спільна ціль, спільна мета, адже наша країна, наші люди, вони є дійсно тим стержнем, які дозволяють черпати сили кожного дня. Після перемоги, перш за все, хотілося б зустрітися з усіма своїми друзями, знайомими, а також з ними відвідати кожен регіон нашої країни.